Параграф 11. Ядро клітини Нарешті наша подорож сягає центру клітини, її ядра. Це ніби центр керування, без якого клітини тривалий час існувати не можуть. У ядрі зберігається спадкова інформація щодо будови та функцій як самої клітини, так і всього організму. Цікаво знати, що в рослин і тварин є клітини, позбавлені ядра. Це клітини у вигляді трубки, якими по рослині пересуваються розчини органічних речовин, деякі клітини крові людини. У таких клітинах ядро спочатку формується, але згодом зникає. Термін життя цих клітин обмежений і розмножуватись вони не здатні. Яка будова ядра? Ядро клітини складається з ядерної оболонки і ядерного соку. В оболонці ядра є пори, через які здійснюється транспорт різних речовин. Зверніть увагу, що ядерна оболонка оточує внутрішнє середовище ядра подібно до того, як клітинна мембрана оточує цитоплазму. Вона забезпечує транспорт різних речовин із цитоплазми всередину, і навпаки, з ядра в цитоплазму. Внутрішнє середовище ядра це ядерний сік. Він містить розчини різних речовин та структури, які складаються з білків і ДНК. Під час поділу клітини ці структури ущільнюються, утворюючи хромосоми. Що вивчає історія? Із п'ятого класу вам уже відомо, що історія це наука про минуле людства. Вона описує та вивчає діяльність людей, народів, досліджує різноманітні події від найдавніших часів до сьогодення, встановлює, як і чому змінювалося життя людей і країн. Учених, які вивчають розвиток людства від найдавніших часів до сучасності, називають істориками. Минулого року ви вивчали курс Вступ до історії та ознайомилися з окремими сторінками минулого нашої країни. Історія України є частиною всесвітньої історії, тобто історії народів усього світу. Цього року ви будете вивчати перший і найдовший період всесвітньої історії історію стародавнього світу.